я фешн-ілюстратор. Я мені 23 роки. Це моя пристрасть. Коли я малюю, я не витрачаю енергію, а навпаки наповнююся. Мене часто питають, чому в моїх дівчат такі дорогі шиї. Це пов'язано якраз з моєю історією. Я завжди вважала себе некрасивою, доки не знайшла гармонію всередині. І моя історія про те, що не обов'язково бути красивою. По стандарту краси. Краса в неідеальності. Неідеальності вони тільки прикрашають. Не головне малювати правильно. Лиця, шиї, губи. Головне відчувати, як ти малюєш, і малювати від душі. Я прийшла до фешн ілюстрації, ще коли була дитина. Тоді я малювала постійно дівчаток в модних одяжках. І я не знала тоді, що є така професія. Але можна вважати, що саме тоді я і вирішила бути фешн ілюстратором. Коли я дивлюсь модні покази, в мене горять очі. Я малюю, я живу. Хочу представити вашій увазі таку серію кутюр харчів. А це моя музичний супровід.